Новини на Суспільному Волині. Студія Ірина Сватула. Вітаю вас. Сьогодні у Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту у приміщенні релігійної громади прогресивного іудаїзму в Луцьку. Запалять свічки та проведуть вечір реквієм. Навіщо, чому та за що? В обласному центрі Волині за роки окупації загинуло понад 25 тисяч євреїв, розповів виконавчий директор релігійної громади прогресивного іудаїзму області Сергій Швардовський. До війни приблизно в Луцьку проживало 20 тисяч євреїв. Після війни в 44-му році при перепису населення 1 жовтня 44 чоловіка. А вже в 45-му після повернення з Червоної армії було 100. Коли приходимо на могили, на кладовище, то ми приносимо собі камінчики. Це наша віра. Ми лишаємось такими твердими, як каміння в вірі. На околиці Луцька в мікрорайоні Вересневе, де розстрілювали людей, були великі рови. Там в 1942 році загинуло понад 19 тисяч людей. В 90-х роках минулого століття на цьому місці поставили монумент, куди сьогодні приходять віддати шану своїм предкам представники єврейської громади. Цей пам'ятник стоїть сам хом не на ямах. Яма знаходиться лівіше і правіше. Тут рови, які були 200 метрів довжиною, які вирили самі ж євреї робітничого гетто, які знали, для чого вони їх риють – для своїх дітей, жінок і батьків. Після розстрілу ями були присипані землею, засипані вапном, щоб тіла скоріше розлагалися. А глибина залягання – штик лопати, не більше. Ось тут покоїться більше 19 тисяч тіл. Людей, які хотіли жити. Про Голокост сьогодні говоритимуть і у Волинському краєзнавчому музеї. Там відбудеться історична година та презентація тематичної виставки. Станом на сьогодні у 7 школах Волині призупинене навчання у зв'язку зі зростанням захворюваності на грип і ГРВІ. У 2 школах Камінь-Каширського, по одній в Маневицькому, Луцькому та Горохівському районах. Про це Суспільному розповіла завідувачка відділу обласного лабораторного центру Ірина Єнжиєвська. Каже, ситуацію із рівнем захворюваності моніторять, за потреби рекомендуватимуть навчальним закладам призупиняти навчання. За її словами, перевищення епідемічного порогу захворюваності зафіксовано у 4 районах області – Камінь-Каширському, Лукачинському, Маневицькому, Любочівському та місті Нововолинську. Нині у Луцьку стартувало навчання в Міжнародній зимовій школі урбаністики. Захід в обласному центрі проходить вперше на базі Національного технічного університету. З учасниками та її кураторами спілкувалась наша знімальна група. Учасники зимової школи урбаністики – студенти та викладачі з усієї України. Вони працюватимуть у місті упродовж тижня, розповідає одна з учасниць – студентка Софія Лящук. Ми студенти-будівельники, і наше завдання є не лише будувати щось нове, а й покращувати інфраструктуру міста. Для початку це буде екскурсія проводитись, потім кожна команда, назвемо це так, отримує одне й те ж саме завдання, але по результаті це будуть різні варіації, як покращити, як зробити цікавішим для туристів наше місто. У школі урбаністики майбутніх будівельників вчитимуть створювати традиційні проекти і експериментувати, розповів фахівець з Німеччини Торальф Вайзе. Ми познайомились з містом, з центром в основному. Ми познайомились з містом, центром в основному. Ми трішки знаємо про функціональний склад міста, знаємо історію, бачили замок. Впадає у вічі, приїжджемо, дисбаланс між історичними будівлями та ринком, що поряд. У Луцьку потребує особливої уваги містобудівельний ансамбль історичного центру. На завершення навчання учасники школи запропонують нові шляхи розвитку Луцька у різних напрямках. Документацію передадуть у міську раду, яка зможе використовувати її у подальшій стратегії розвитку міста, каже викладач Алірза Мамедов. Якщо говорити про результати, розроблялись стратегії розвитку Подільського району міста Києва. В Харкові розроблялась транспортна стратегія. В місті Острог розроблялась концепція інтегрованого розвитку міста Острог і так далі. Звісно, ми втілюємо.
Тетяна Біскуп, Валентин Климович. Новини на Суспільному. Луцьк. Церемонія вшанування пам'яті загиблих і померлих воїнів АТО відбулась напередодні в обласному центрі Волині. Діти полеглих бійців отримали іменні колони «Батьківське серце». Організаторами заходу стали військово-цивільна спілка «Бойове братерство України» та волонтерський рух «Меценати для солдата». Скільки юних волинян отримали срібні підвіски у формі серця, розповімо в наступному сюжеті. Церемонія вшанування пам'яті воїнів АТО розпочалась із покладання квітів та лампадок до стенду полеглих героїв Майдану і захисників Волині. Церемонія продовжилась у Палаці культури міста Луцька. На сцену по черзі запросили дітей, у котрих війна відібрала батьків. Їм вручили виготовлені зі срібла кулони – батьківське серце, на зворотньому боці якого ім'я загиблого батька. До кожного кулону видали іменне посвідчення. Ім'я мого тата – це для мене дуже цінний подарунок. Я його буду берегти на все життя. Вже 6 років я загинув під Іловайську. Він був дуже добрий, і я мене дуже сильно любив, і я його дуже сильно люблю, пам'ятаю і буду пам'ятати. Перед родинами воїнів виступили діти загиблих. Багатодітна мама, чоловік якої загинув під Іловайськом, Марина Шепелюк розповіла, її діти готувалися до цього дня. Вони будуть теж виступати, і багато наших діток будуть співати, будуть декламувати вірші. І це все будуть вірші і співи, це посвята батькам, тим хлопцям, які загинули, і нашій Україні. В музичну школу я ходжу 3 роки. От перший рік ходила на Собілку, ще рік ходила на саксофон, і це вже 3-й рік. Я буду грати гімн України в кінці концерту, і це буде присвячено моєму тату. Я сьогодні буду розказувати вірш «Молитва». Мені мама його трохи переробила, щоб він був красивіший. На Волині дітям загиблих вручать 233 кулони, розповів співорганізатор заходу Руслан Теліпський. Зібралося дуже багато діток. У нас у списках на Волині 233 дитини. Зараз нас перебуває 165 діток, які сьогодні отримують ці подарунки. Звісно, ми впродовж тижня часу передамо іншим діткам, які в різний спосіб не могли сьогодні бути, цю цінну річ для того, щоб вона була батьківським оберігом, батьківське серце, щоб зігрівало і пам'ятало, що ми всі, як суспільство, вдячні за великий внесок і велику жертовність за наше мирне небо. Усі діти полеглих захисників України повинні отримати іменні кулони-обереги, каже президент військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Павло Жебрівський, який став одним із ініціаторів акції. Після вручення у Луцьку буде більше 1200 оберегів, яких ми вручили по Україні. Наше завдання – об'їхати всю Україну і вручити кожній дитині загиблого героя. По попереднім підрахункам, від 6 до 7 тисяч дітей загиблих героїв є в Україні. І оце все ми здійснюємо. Ми не збираємо коштів. Це кошти мої і моєї сім'ї, які я фінансую, тому що, в принципі, це свята справа. Анна Глущук, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк. І це вся інформація на цю годину. Лишайтеся з каналом «UA Волинь».